Вітаю! З вами телеканал «Відкритий». Натхнення та гарного настрою вам бажають Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вівторка – далі у випуску. Вночі у Дніпрі горіла квартира в дев'ятиповерхівці на проспекті Слобожанському. Повідомлення до служби порятунку надійшло о пів на другу. На місці події надзвичайники з'ясували – пожежа на третьому поверсі. Вогнеборцям вдалося потрапити до охопленої вогнем однокімнатної квартири, звідти винесли чоловіка. Постраждалого з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння госпіталізували до лікарні. По прибуттю пожежних підрозділів було встановлено, що горить домашнє майно на площі 20 квадратних метрів. Пожежу локалізовано о 1 годині 53 хвилини та ліквідовано о 2 годині 2 хвилини. На місці працювало 2 пожежно-рятувальних відділення та 10 чоловік особового складу. Будівля у тріщинах, а в деякі з них можна навіть засунути кулак. У Дніпрі на Котляревського 4 просіла малосімейка, а нещодавно рухнув і перестінок. Як наслідок – пошкоджені труби, опалення та водопостачання. До приїзду аварійної служби жителі самотужки прибрали стіну, що зруйнувалася, щоб перекрити подачу води. Та це не єдина проблема гуртожитку. Через постійну вологу на стінах з'явився грибок, а коли будинок просів, передавило трубу водовідведення і тепер стабільно кілька разів на місяць система забивається, підвал заливає нечистотами. Комунальники ж винуватять самих мешканців будинку. Кажуть, усе, що потрібно, роблять, закриваючи очі на величезні борги, які накопичили мешканці. А кімната, де обвалилася стіна – технічне приміщення, яке більш ніж 10 років порожнє. Криша була зроблена, капітальний ремонт в позапрошлому році. Система отопления заменена, вы же видели, пластиковые трубы. Система холодного, горячего водопостачания. Канализация тоже та же самая, которая внутри дома, то, что касается наше. Это да, здание. Самый злостный неплательщик во всем городе, наверное. Таких долгов, как у них, нет. 206 тысяч на сегодняшний момент у них задолженность. Это только по обслуживанию, по электроэнергии. Канализацию, там, электрику... Нічого цього не робиться. Тобто люди оплачують утримання споруд по квитанціям, а ніяких робіт, я можу це чітко заявити, утверджувати, да, що я 15 років тут живу, тобто нічого не проводилося. Зробили, правда, кришу і все. Тобто, а остальні, тобто, ну, мало того, що не робиться, да, тобто, вони навіть не в курсі, що тут відбувається. Детальніше про гори гуртожиток дивіться у вечірньому випуску новин. Зійшов з рейок вранці о 7 у Дніпрі на перехресті проспекту Івана Мазепи та вулиці Авіаційній, з'їхав з колії трамвай, а після один з вагонів врізався у вантажівку. У КП «Дніпровський електротранспорт» зауважують, трамвай рухався повільно, а аварія сталася через аварійний стан колії. На усунення несправності витратили 2 години. Зійшов з колії, значить, це трамвайчик, пострадавших, ні, заділи автомобілі. Грузовой автомобиль 2 часа простояли, рух відновлено. Причина аварийного состояния трамвайной колеи на всей делянке. Служба пути предприятия на этом участке провела ремонт. Понад 8,5 тисяч нових заражених ковідом виявили за попередню добу в Україні. Більш як вдвічі збільшилася і кількість зареєстрованих смертей. Від коронавірусних ускладнень померли 188 українців. Водночас подолали хворобу майже 5800 людей, повідомили у МОЗ. Корона знов набирає обертів. Число інфікованих переважає кількість захворілих. Щодня зростають і показники летальності. Зараз хвороба стрімко шириться у столиці, Львівській, Харківській, Івано-Франківській, Чернівецькій і Полтавській областях. Ситуація на Дніпропетровщині відповідає загальноукраїнським тенденціям. Цифри нових заражених короною йдуть вгору, а число тих, хто одужав, в рази менше. В області захворіли 286 людей, виписалися з лікарень 103. В антилідерах за темпами розповсюдження недуги – Дніпро, Кривий Ріг та Павлоград. Готуємо ліжка. Готуємо ліки, апарати. І головне, щоб люди не гаяли часу, йшли до пунктів вакцинації і одержали щеплення. Врятувати життя та врятувати від важких ускладнень. У
українською, будь ласка. З 16 січня всі загальнодержавні та регіональні друковані ЗМІ мають виходити державною мовою. Донедавна в кіосках було складно знайти газету, журнал чи навіть кросворд українською. Відтепер преса може й надалі видаватися російською чи іншою недержавною мовою, але за умови, якщо паралельно виходитиме український тираж видання з такою самою назвою, обсягом та поліграфічним оформленням. Обидві мовні версії мають видаватися в один день. Українською мають бути також реклама та оголошення. За ігнорування закону – штраф до 8,5 тисяч гривень. За повторне порушення доведеться викласти вже майже 12 тисяч. Вимоги закону не поширюватимуться на видання кримсько-татарською мовою чи мовами інших корінних народів України, а також англійською чи іншою офіційною мовою Євросоюзу. Лише за 2021 рік в Україні недержавною видавалися 217 газет та 107 журналів. Продавати ялинки продавали, а от прибрати після себе не захотіли. Традиційно на ранок 1 січня деінде на вулицях міста можна побачити покинуті ялинки, які підприємцям не вдалося продати. Тож їх залишили просто неба. У міськраді кажуть, недобросовісних продавців щороку меншає. Зокрема, цього разу зі 116 точок продажу, які працювали напередодні Нового року, не прибрали після себе ялинки лише двоє. Этих предпринимателей, на них были составлены протоколы по 152 статье административного кодекса за нарушение правил благоустройства. И я сомневаюсь, что эти предприниматели теперь на следующем году смогут получить договора, потому что оказались недобросовестными. Штраф у них будет ориентировочно от 340 гривен до 1340. А куди ж все-таки дівати новорічну красуню? Фахівці кажуть, замість того, аби викинути дерево на смітник, його краще утилізувати. Куди подіти головний атрибут Нового року у Дніпрі? Та яка доля спіткає святкову красуню після утилізації? Дивіться в наступному сюжеті. Ось так за лічені хвилини колишня головна новорічна прикраса у селі перетворюється на тріски. Процес утилізації ялинок за допомогою спеціальної дробилки. Після переробки залишається шипа, і цю шипу використовують для підсипки корневої системи деревів. Раніше її використовували на деяких комунальних підприємствах, де стояли тільки топливні котли, використовували для отоплення. Зараз ця практика не дуже розповсюджена. Бажаючих прикрасити оселю живим деревом з кожним роком все менше. Тому зустріти живі ялинки, які відслужили своїм господарям на вулицях міста, можна дедалі рідше. Наразі у Дніпрі понад 60 ялинкових пунктів збору. Вони працюватимуть до середини лютого. В этом году, согласно данным лесхоза, жители нашего города и области приобрели порядка 13 тысяч хвойных растений, это как ели, так и сосны. С каждым годом тенденция к покупке живых растений уменьшается, поэтому с каждым годом подобных елок будет становиться меньше. Проте більшість дніпрян позбавляються від ялинки традиційним способом – просто викидаючи до сміттєбаку або спалюючи у себе на подвір'ї. Екологи так чинити не радять. Адже при розкладанні дерева виділяється небезпечний газ метан. Він не тільки вибухонебезпечний, а й пришвидшує глобальні зміни клімату. Та ялинка, яка відслужила свою місію – це є відход. А з спалювання відходів на території міста і взагалі на території країни, оскільки є правила благоустрою міст України, забороняється спалювання будь-яких видів відходів. А от у Європі та США для утилізованих дерев винайшли безліч застосувань. Зокрема, в Америці з ялинкових відходів роблять наповнювач для котячих туалетів та папір. У Канаді – ліки, а у Німеччині виготовляють ламінат. Дрова використовують для теплоелектростанцій, а деякі дерева потрапляють до зоопарків, як ласощі для тварин. Марія Трибушенко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому я ставлю крапку. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим. Вдалого вам дня!